На Закарпатті усі компанії, які надають послуги, зокрема і комунальні, працюють у звичному режимі. Зокрема, товариство «Закарпатгаз» продовжує обслуговувати мережі, щоб краяни та наші гості могли опалювати свої будинки та готувати їжу. Водночас, через війну населення почало гірше оплачувати ці послуги, а від рівня оплат залежатиме і можливість нормальної роботи стратегічного підприємства. Тож, поки «Закарпатгаз» формує нові паперові квитанції, усіх споживачів закликають оплачувати послуги за допомогою електронних сервісів компанії. Наразі все працює в штатному режимі, жодних аварійних ситуацій чи перебоїв немає. Ми працюємо в посиленому режимі, посилені аварійно-диспетчерські служби, фахівцями, транспортом, інструментами, приладдям. Всім ми повністю готові забезпечувати наших краян газом. Ми звертаємося до всіх наших споживачів, якщо вони мають можливість фінансово сплачувати за послуги з розподілу, щоб вони обов'язково це здійснювали, оскільки наша організація забезпечує безперебійне газопостачання краянам, забезпечуємо теплом і мешканців нашого краю, і людей, які приїхали зараз з місць, де проводяться активні бойові дії. Водночас у «Закарпатгазі» наголошують, що їхні контролери не ходять зараз знімати показ. А люди, які проводять ремонтні роботи, обов'язково мають брендований одяг та посвідчення. Якщо ви раптом помічаєте підозрілих осіб біля газопроводів, повідомляйте у поліцію. Всі наші працівники, які зайняті в обслуговуванні мереж та в обслуговуванні громадян, вони мають обов'язково бути вдягнуті в спецодяг. Це або куртки з логотипом «Закарпатгазу» з нашивкою, або жилети з логотипом «Закарпатгазу» і мають мати при собі обов'язково посвідчення. Я хочу звернути увагу всіх споживачів, якщо ви бачите біля об'єктів газової інфраструктури, це крани, газопровод, шкафні регуляторні пункти, газорозподільчі пункти сторонніх осіб, обов'язково повідомляйте на службу в міліцію, на службу 102.